Щастя не мав вибрано. Скільки людей, значить, поховали, їх в... на вози складали і везли до цвинтаря, так? І там тоді сотки їх скидали, там і там їх ховали. Okay, my family was the first diaspora that went to Canada, Manitoba. Геноциду проти українського народу на території цієї області відбувався з особливою жорстокістю. І слід пам'ятати, що тогочасна Дніпропетровщина, Дніпропетровська область охоплювала не тільки теперішню Дніпропетровську область, а й Запорізьку всю, частину Донецької, частину Миколаївської, частину Кіровоградської. Це був величезний регіон. І Голодомор тут виступав з особливою силою. Що живих людей кидали. І коли моя мама запротестувала проти того, щоб, каже, вони ще живі, то той дядько, що збирали вони трупи, вони ледве що ходив, і каже, ми не будемо другий раз возити, вертатися, розумієте, в село забирати тих, що ще живуть.